Такий вигляд має концепція підтримки патрульної поліції «Тонка синя лінія» за кордоном. У Сполучених Штатах Америки, Канаді та інших країнах соціальний рух працює не один рік. Щось подібне столичні поліціянти взялися створювати ще у жовтні минулоріч. Місцеві копи – у кінці лютого цього року. Це є наш прапор України, який знеособлений та зроблений в чорних тонах. Тобто жовтий переходить як сірий в чорно-білому вигляді, синій як чорний. І тонка синя лінія. Як за кордоном, так і у нас тонка синя лінія на чорному фоні символізує бар'єр між порядком та анархією. Неважко здогадатися, що той самий бар'єр – правоохоронці. Патрульна поліція – це є своєрідний бар'єр між хаосом та правопорядком. Адже кожного дня патрульні поліцейські виходять на територію міста для того, щоб боронити свідомих громадян від позіхань з боку несвідомих громадян, які намагаються, порушуючи закон, принижувати права та свободи чесних жителів нашого міста. Принципи дії соціального проекту у нас ті, що й за кордоном. Основне, що передбачає концепція, громадяни довіряють поліції. Разом з тим висловлюють свою підтримку. Перший принцип – це кожен громадянин не порушує свідомо будь-який закон нашої країни. Другий принцип – це підтримка патрульної поліції, тобто він готовий підтримати працівника патрульної поліції, якщо є така необхідність. І третій принцип – він поважає роботу патрульного поліцейського і вимагає такого самого ставлення від поліцейського. А ось долучитися до соціальної концепції може кожен, хто активно підтримує патрульних та довіряє їм. Зробити це можна, скориставшись спеціальним символом – тонкою синьою лінією. Кожен свідомий громадян, який підтримує патрульну поліцію спеціальним символом, поміченим на своєму автомобілі, будинку або одязі, показує, що він підтримує закон, він є свідомим громадянином, не порушує та інших закликає не порушувати. Тонка синя лінія на автомобілі, будинку або одязі для поліцейських дуже важлива, адже це символ того, що їх підтримують та довіряють. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа, новини телеканал Київ7+.